відсунули по тому напрямку десь на 20 кілометрів, тоді вже ми можемо і актувати будинки, відновлювати інфраструктуру тощо. Сатівці у нас залишилося, бо нашим підрахункам без житла 15 тисяч людей. Значить, в такому стані 24 будинки, всього багатоповерхівок по місту Харкова 2100. Я би насправді розглядав у нашої зустрічі приміщених людей 163 умовних хатки. Я би скоріше за все розглядав спочатку будинки. Якщо потрапляння ось таке було, то вже дім відновленню не підлягає, тому що він втратив свої здатності несучої, тобто конструкції воно треба. Друга бригада попала якраз тоді в бій, то саме фізичне було. Ще тривають обстріли, і ми не можемо провести повноцінного розмінування. Точно не можна це все встановити. Тим більше, що держава повинна забезпечити з точки зору гарантії. Повинні знайти ті чи інші гроші, кредитні лінії, як держава. Держава повинна забезпечити з точки зору гарантій, а міста повинні знаходити класні проекти і знаходити гроші. Тому що на містах губернатори і мери швидше будуть знаходити ті чи інші європейські програми щодо будівництва житла. Десь державні програми, десь місцеві програми. Ну, це шанс. Шанс нове обличчя буде мати ось такий район. Питання ж не в тому, що ти поставиш кілька. Це правильно поставити зараз. Фотографію справа зверху – це Чугуїв, це перший взагалі снаряд, який прилетів до хати. Щодо автоефективного постачання 2270, ми постійно... А зараз ви нас зробили? Мені здається, що якщо є можливість, то безпосередньо біля будівлі, ось тут знаходилася. Ще одна ось там була. Ось та відповідна будівля теж був в СНГ. І за цією там мотором. Так, так, так. Ну і за відповідно там попередніми даними. Останню дівчину знайшли під завалами вже через місяць після.